Всім привіт! З вами школа на карантині і програма 5 класу малюємо «Золота осінь, тихий листопад». І ще там у вас така тема то лі стилізація, то лі примітивізація якогось об'єкту. Добре, давайте зробимо три в одному. Зробимо з вами. Буде «Золота осінь» із примітивними деревами. Да? Так, от один, два, три. Ниже лінії горизонту, да, тобто ниже середини на одну третю. От бачите, раз, два, три. Малюємо лінію горизонту, на якій будуть дерева. Які дерева будуть? Це в мене буде дерево ось таке, як морозиво. Просто спочатку малюємо крони. Так, тут буде дерево таке кругле, тут менше, тут у мене буде, малюю спочатку стовбур, стовбур, і дивіться уважно, крапочку кладу і розгалужую, бачите? Потім з'єдную, з'єдную. Дітки за мною повторюють, все виходить у всіх. І коли я там звузила, малюємо гілля. Так. Ой, це може і не треба було гілочку, ну хай буде. Бачите, я її вже і стилізовану кору таку роблю. Так. Потім ялиночка яка буде. Давайте з другого краю покажемо, яка вона висока, яка вона широка. Отака струнка. І ялиночку малюємо, давайте, дві лінії в сторону. Потім раз, два, три, раз, два. Такі стилізовані зігзаг. Раз, два, три. Раз, два. Ну, дивіться, щоб там було гарно по композиції. Так, кущик нам треба намалювати стилізований, да? Ну, тоді давайте квадратик такий буде в нас. Тут витримо частинку ялиночки. І покажемо, вітер в нас буде дути в цю сторону, да? І буревій, чи листопад, як там, я не пам'ятаю, назву правильно. І давайте, раз уже вітер дує в ту сторону, значить малюємо один, два, три. Бачите? Подуло, да? І малюємо гілочки. Від кожної гілочки ще робимо меншу. Правда? Нічого складного. Так. І тут ми показуємо, раз кущик стилізований, буде так. Все, допоміжні лінії, нижню, по крайній мірі, витримо. Що ще нам? Давайте ще тут зробимо меншу ялиночку. Таку на одну третю меншу. Да? Щоб було цікавіше. І витримо. Раз, два. І рівно. Просто показуємо динаміку. У вас буде ще там композиція не лише рапортна, а динаміка, статика, динамічна композиція, статична. Я буду потім показувати. Динаміка, то коли кажете, щось летить, щось впаде, щось зараз буде рухатися. Потім, що ви ще нам, що мене намалювали, яке ще дерево? Ці давайте дерева покажемо, що вони такі коротенькі. Коротенькі, але давайте от такі кучеря, такі будуть. Так?
сюда. Давайте. І подивіться, я буду розгалужувати і не буду виходити за межі цього кружечка. Так вийшло. Так. Покажемо, що воно таке з характером дерево. Так, є динаміка. Давайте тоді ще, щоб була більша динаміка. Сюди. Так, знову. Такий стовбур. Гілочки. Характерні, да? Стилізовані. Кожне дерево, ми знаємо, що має свій характер, і коли листя опадає, то можна впізнати, груша інша, ніж черешня, то поля інше. По гіллям, да? Так як вас можна, мама впізнає. Ой, так. Це дерево ще якесь нам треба зробити. Давайте теж стовбур розгалуження. Я вже говорила у якомусь відео, що обстрижені дерева, вони мають гарний декоративний вигляд, вони прикрашають архітектуру міста, а пострижені дерева, ті, що плодоносять, да, фруктові, краще плодоносять, тому що їхні фрукти більші, крупніші, да. Так, тут травичку покажемо і будемо зараз показувати, як листя летить, добре? А, ще ми не показали, давайте до кінця покажемо, дотягнемо ці. Подивіться, щоб було по товщині, кожна гілочка від товстішої до тонкішої. Да? Такі будуть менші, обрізані, одне велике буде. Добре, тепер що ще нам треба? Треба би якусь, напевно, доріжку зробити. Так. Добре. Перша частина закінчилась. Дякую за увагу. Зараз будемо переходити до кольорового вирішення. Тому підписуйтеся на мій канал, для того, щоб ви побачили, що нове відео вийшло. Друга частина. Дякую.